Всім привіт, друзі! З вами я, Олександр Шар, Crazy Blogger 2001, Crazy Blogger 23. Всіх радий вітати знову на своєму YouTube-каналі. Дякую всім, хто написав свої коментарі до попереднього відео на моє відеорецензію «Невеличкий огляд на втечу Пашу Бумчика» Павла Дворніченка, як виявилось, не Дворніченка, вибачаюсь. Дякую всім, що ви зі мною. А сьогодні ми поговоримо про одну з вчорашніх актуальних тем. Знову нагадаю, що я, як майбутній політолог, розглядаю її по-своєму, тому у вас може бути своя думка, у мене своя, тому почнімо. А почнемо ми з того, що вчора відбувся перший з 5-6 концертів, здається, Океан Ельзи ювілейних до 30-річчя. Уявляєте, Океан Ельзи виповнюється 30 років. Це неймовірно. Вітаю Океан Ельзи во главі Святослава Вакарчука. Дякуємо, по-перше, за його патріотичну позицію, за його проукраїнську позицію, за те, що він допомагає нашим військовим, що він такий молодець, що він сюди їздить на фронт 14 року після початку повномасштабного вторгнення, особливо молодець і так далі. Але зараз не про це. Зараз не про концерт, а про саму ситуацію, яка сталася після першого концерту. Думаю, всі вже знають, всі вже бачили це відео і розуміють, про що йде мова. А мова йде про те, що ТЦК почали вчора ловити після концерту багатьох чоловіків. Ну, зокрема, не тільки в Києві, ще й в ресторанах, до речі, в Києві, одних з київських ресторанів, в Харкові, в Хмельницькому, в Дніпрі і так далі. Що можу сказати? Лише своя думка, що з одного боку, якщо подумати про мої попередні відео, про Павла Бумчика, про Волошин, яке, на жаль, довелося виділити, ну, зараз не про це будемо, але зовсім, про так званих ухилянтів, що вони вимушені виконувати свою роботу. І знаєте, я, як майбутній політолог, можу ще раз сказати, що вони вимушені виконувати свою роботу не тому, що їм хтось прям так сильно наказав. Да, їм верхушка так звана наказала, це Верховна Рада України, це президенція, адміністрація президента, звичайно. Але все ж таки вони повинні виконувати свою роботу. Тому якось так. Але їхнє оце от постійне просто побиття людей, затаскування в бус, бусифікація так звана, це трішечки, знаєте, не, ну, не добре. Чому? Я скажу так. Тому що, заходячи наперед, що росіянам це вигідно. Знаєте чому? Тому що це буде для них, як для відео, знаєте, як ресурс, як матеріал, як контент, як вони кажуть, контент, так званий, що вони роблять це, тому для них це, на жаль, вигідно, щоб показати, ах, вибачте, які хахли такі плохі, посмотрите, що на Україні там происходить, і що і так далі. Тому якось так. Трагічно, але я скажу, дві сторони, з одного боку так, з іншого так, тому що ці ухилянти вже ось тут у всіх, вже всім набридли. Тому не ображайтесь, якщо у когось є теж там свої проблеми зі здоров'ям, я вас розумію, або інвалідність, це вже інше питання. Зараз суто про вчорашню ситуацію. Так ось, мене ця ситуація трошки здивувала тим, що зараз, по-перше, Океан Ельзи можуть піти в мінус, збитки не робити, бо люди масово злякалися і почали перепродавати свої квитки, які вони купили і планували йти на всі ці концерти. А по-друге, це те, що насправді, як я вже сказав, що так якось безвиховано, просто невиховано вони роблять. Просто беруть ось так от, вибачте, ось так от. Просто беруть їх, отак от лапають, отак от під ці і так далі, і все виловлювання. А з іншого боку, як я вже сказав, що через цю ситуацію, через ці ухилянські ситуації, вони просто виконують свою роботу. Люди поділились на за та проти. За, ці ті, що кажуть, а що, ви забули про наших військових? Що у нас закінчилась війна, у нас на фронті там гинуть щодня і так далі, і любиш ходити на концерт, люби воювати, своїй батьківщині допомагати, як то кажуть. По суті так. А інші логічно написали, що Океан Ельзи, вимагаємо повернення квитків, чи хто там палац спорту і так далі, і все тому подібне. Тому ось так люди розділяються на два етапи, і знаєте, десь посередині правда насправді, тому що так, ми всі розуміємо, ми українці, але більша частина з початку повномасштабної війни, ми розуміємо, що у нас йде війна. Якщо та частина досі оцих от ухилянців, оцих от ось таких от, вибачте, як я суто вам кажу про свою думку, знову ж таки, що ось таких от вони не розуміють, для них не існує, як ні 14-го року війни, на жаль, як після повномасштабного вторгнення 24 лютого 22-го року і по сьогодення, так і взагалі. Тому ось так.
Що можу ще сказати з приводу цього? Насправді я хочу вам сказати те, що вся ця ситуація заварилася через наших деяких навіть чиновників, так званого Щегеля 24 січня 2023 року і відомого нам Тищенка. Ну, ви розумієте про що. Але зараз не про них. Я просто вам нагадав, що були ці ситуації, що держслужбовці з того 1,5 роки назад, січня 2023, як я сказав, не можуть, на жаль, виїжджати більше, тому що президент Володимир Олександрович Зеленський підписав такий закон. Тому якось так. І що можу ще додати? Десь прийшла інформація, здається, портал Музва чи то Стена.ua. Я їх залишу послання, якщо хочете, в описі. Там переходьте, дивіться. Спиралась на те, що деякі вже так звані голови, так звані піар-менеджери артистів вже поговорюють, що подейкують, що можливо, все ж таки концерти прийдеться призупинити. На жаль, через всю цю ситуацію, що люди настільки, більша частина обурилась. Але знаєте, що вам сказати? Що я теж, на жаль, ходжу на концерти, але вони чисто благодійні. Якийсь великий відсоток, я перевірений, на перевірені концерти ходжу, чистий великий відсоток йде на благодійність, на ЗСУ, напряму. Ніяких там на фонд, ніяких, як і особисто людям, а чисто на фонди і напряму. Тому це дуже важливо. Якось так насправді. Ну, що сказати? Вітаю ще раз у каналі з 300-річчям. Попри все, вони молодці. Дякую Святославу Вакарчуку. Він молодець, він дуже крутий. Але ця ситуація трошки мене обурила. Але з іншого боку, якщо немає чистої правди, вона десь посередині. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарі. Дякую за ваші всі думки, за ваші непогодження, за ваш невеличкий хейт. Хейтери, відпочивайте. Але попри все, дякую за все. Ставте лайки, вподобайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Олександр Шар, Crazy Blogger 2001, Crazy Blogger 23. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за довіру. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей.